ми будемо надавати ці послуги постійно під час робочого дня з 8 до 17 години. Впевнений, що ті умови, які сьогодні ми облаштували, це дійсно ті умови, в яких можна гідно отримувати послуги і не боятися, що під час повітряної тривоги буде якась біда. Щоденно тут будуть надавати орієнтовно 20 адміністраторів послуг. Ці послуги, вони виокремлюються по кожному напрямку роботи, як і прийняття практичних іспитів, так і реєстрація-перестрація. Особливо мене радує те, що без однієї копійки вложених коштів з державного бюджету, все це кошти підприємців, бізнесу, які в край швидкий час змогли це зробити. Тож для нас це та практика, по якій ми будемо йти абсолютно по всім державним інституціям, для того, щоб зробити їх більш доступнішими для мешканців міста Запоріжжя.